Офіційно фан-зона Євробачення відкрито. Розважальні намети розташувалися в самому центрі Києва навпроти величезної сцени, другої за величиною після головної арени конкурсу. На ній співатимуть конкурсанти, країн-учасниць та українські зірки. Перші виступи відбудуться вже о 7-й вечора. О 12-й годині було відкриття, багато людей до нас зайшло. І зараз проходять саундчеки на сцені, і ввечері ми чекаємо грандіозне відкриття. Заходьте, дивіться і приходьте до нас. Містечко має безліч зон. Гості зможуть пограти на музичних інструментах, узяти участь у різноманітних квестах і скуштувати української кухні. Розважитись у фан-зоні та насолодитися концертом прийшли і самі конкурсанти. Я від Києва в захваті. Євромістечко дуже класне. Будемо з друзями тут до вечора чекати на концерт. Євромістечко працюватиме від сьогодні до 14 травня щодня, від опівдня до 22-ї. Розклад виступів можна дізнатися на офіційному сайті Євробачення. У дні півфіналів і фіналу на екранах майданчика буде жива трансляція.